Мінують критичну інфраструктуру та вимикають світло. Окупанти, ймовірно, готуються до жесту доброї волі на тимчасово захопленому лівому березі Херсонщини. В українській розвідці кажуть, росіяни закопують вибухівки біля стаціонарних газорегулюючих пунктів, електричних підстанцій та інших критичних об'єктів. Відповідні дії росіян свідчать про їхній ймовірний намір знищити елементи критичної інфраструктури. Коли доведеться відступати? Головне управління розвідки Міністерства оборони України. Усе це відбувається на тлі форсування Дніпра збройними силами України, каже військовий експерт Ігор Романенко. Попри те, що російські пропагандисти заявляли, що, мовляв, ніколи не дозволять силам оборони України форсувати Дніпро, ми бачимо, що це вже вдалося. Українські військові зайняли відповідні плацдарми на тимчасово окупованому лівому березі Херсонської області. Тепер усе залежить від того, яку перспективу мають сили оборони для просування вперед. Для цього потрібні резерви, і це має вирішити Генштаб. Ігор Романенко, військовий експерт, генерал у відставці, заступник начальника Генштабу ЗСУ в 2006-2010 роках. Подібна ситуація була й того року, адже коли Збройні сили України зайшли на звільнений правий берег Херсонщини, там не було нічого, ні газу, ні води, ні електрики з опаленням. За словами речника Херсонської обласної військової адміністрації Олександра Толоконнікова, немає жодних сумнівів у тому, що російські терористи надумують підірвати критичну інфраструктуру і цього разу. Він додав, Україна буде готова вдруге швидко відновити всі комунікації.